Мої вітання, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні бандероль з Національного банку України. В цьому відео ви бачили, як до мене приходили бандеролі новою поштою. Так, до нас приходять бандеролі Укрпошти. В принципі, ніяких тут електронних даних немає. Так, що я у нас там замовив? Замовив Дмитро Бортянський. 2 штуки, 4 гривні по 49 гривень. Ось. І КРАЗ нагрузку. 10 гривень за 10, в принципі, гривень. Тут у нас приходить вже доволі просто. І так, як в новій пошті, дві коробочки, ще плюс. Пакети, тут все більш скромніше. Або інший пакувальщик, або... Ну, я вам скажу, це плюс. Так, тут у нас 10 гривень. Така ось гарна монетка. Крас. 63,22 солдати. Недорога монета, тираж її 1 мільйон штук. Я що думаю, що... Дуже цікаво. Так. Тут у нас... Да, простенько запаковано. Ніякого скотчу. Дуже щиро дякую, що нема скотчу. Не треба його виривати зубами. У нас тут Україна. 2021 рік. І Дмитро Бортнянський. 1825-го, 1751 по 1825-й рік. Ось такі дві монетки від Національного банку. Не встиг їх замовити в онлайні, тому прийшлось заказувати на Національному банку. І так, по даній монеті у нас на YouCoins по каталогу монетка дана коштує 64 гривні. Придбали ми її Національному банку за 49 гривень. Ось. Ціна на дану монетку, в принципі, зараз вже починає спадати. Ось. Правильно. Ну, зараз ось у нас каталожна ціна даної монети на YouCoins.info. Так, зараз глянемо, скільки у нас дана монетка коштує на Віоліті. На Віоліті у нас монетки коштують, тобто фіксована ціна 70 гривень, 65, хтось продає, хтось 85, 75, 90, 8, 77, 65. В принципі, ми бачимо ціну. Оце аукціон йде. Ціну, в принципі, саме нижчу 65 гривень. Це фіксована ціна. В принципі, невеликий навар. Так ми називаємо проданих у нас. І за 58 гривень, 75, 61, 62, 66. Ну, в основному. От, їх небагато і проданих, всього лише пару монет за 66, за 70, так що, в принципі, показує на даний момент непоганий результат. Дана монетка, в мене їх тут дві штучки, замовлю собі, ну і одна буде на або на перепродаж, або подарувати друзям. На цьому наше відео з оглядом даної монетки завершено. Хто не підписався, тут оцінити у нас, я думаю, що розкол штемпеля.
Монети, мабуть, там не. Монеті нічого немає, це у нас з браком сам футлярчик. Або голосина потрапила, або брак футлярчика. Тут, видно, бачите, полоска, але полоска. Монеті її, здається, немає. А так був би брак, може було дорожче. На цьому наше відео завершуємо. Прошу, хто не підписався, підписуйтесь. Ще буде багато цікавих відео з новинками від Національного банку України. До нових зустрічей, до побачення.